Друзі, доброго ранку! Ви дивитесь шоу «Ранкові курасани». Ми раді, що ви зараз з нами. Доброго ранку, друзі! Хочу сказати, що в історії України є багато вікторів. Вони працюють, добре працюють, зникають, залишаються. Але один віктор, він завжди вічний. Здоров'я. Віктор Франкович Павлік в нашій студії. Вітаємо вас! Ми дуже довго чекали цієї зустрічі, Вікторе Франковичу. Ми вас вітаємо. Залишаєш. Ми знаємо, коли ви приходите, завжди сипеться зверху гроші на ведучих. Я розстроєний, тому що у моєї бусинки, це моя собачка бусинка. Собака ваша? Так. Мені це мої друзі Ямкові, Ніна і Саша зробили. Вони живуть з Ярославля, але пам'ятаєш, що в мене собачка день народження. Зробили мені таку футболку і передали, а з Австрії подарували мені. Вона дуже схожа тут, як а я трошки розстроєний, чуть задовго футболка треба підрізати. Так треба отак під Ліна вам все зробить. Гарні оченятка, вона дуже схожа на ваші, ви теж карі. Але вони такі більш темні. Я розстроєний, вчора було 7 років, вона скоро буде, вже старіше стає. Ми під час програми щось якісь подарунок і приготуємо, не хвилюйтесь. Але давайте розпочнемо. Круасанчик вона отримає. Вікторе Франковичу, давайте зарядочку зробимо. Давно ви робили зарядку? Тільки що, перед тим, як виїжджав до вас на ефір. Чесне слово, я щоранку роблю зарядку, але я її... Отак головою трусите. Ні, я тако трошки... Давайте поробимо зараз теж разом з нами. Будемо робити під вашу музику, Віктор Франкович. Готові? Давай почнемо з голови. Тако, поліво, вправо. Ну давайте, музику в студію. Віктор Павлік, ексклюзивна зарядка в ранковому курасані. Розмах, руки перед грудьми. Голосніше. Так. Опа! Робіть з нами, будь ласка! Come on, everybody! І ще голосніше! Вітя, ми що, так будемо дві години робити? Це ваше, так? Опа, опа! Оце нормальні рухи, я вже відчуваю, як енергія потекла. Класно! Не лізь поперед батька в пекло! Не лізь поперед батька в пекло, Ліна! Тако крутимо! Опа! Назад! А імпровізувати можна, Віктор Франкович? Опа! А тепер тако руки вперед. Давай. Тільки. І тепер животом наші кидемо. Раз, два. Всі разом животом. Опа! Ого! Оп! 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 Опа! Вперед, назад. В сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, Віктор Франкович. Прекрасні рухи! Ранок, ні, ми не завозимо. Тепер кудись погребли такої. Погребли. Так, тепер тягнемося вверх. Раз. Чуть-чуть вперед. І присіли. Раз. Встали. Це ви на армійський комплекс, ви ще пам'ятаєте. Гарно пронулися, куди пішли? Гарно пронулися. Вперед. Раз. Пересіли. Опа! Ножки не відриваємо. Ще останній раз. Раз. Я знаю, Валерочка, що тобі тяжко. Ліна, не звертай уваги на нас. Я зв'язкувати на руки вашої собачки вчора. Так, тепер що? Силові якісь справи. Ну, Ліні неудобно, а ми з тобою впали на руки. Ні, я теж зроблю. Опа! Раз, два, три, чотири. Опа! Опа! А, швидко давай. Раз, два, три, чотири. Кого ви уявляєте зараз під собою, Віктор Франкович? Собачку! Я думав, старшину армійського згадали. Я не можу! Ну давайте ще якісь силові. Мало-мало, не зарядилися. Прес, поїхали. А прес, а як прес качати? Як прес? Шкода, біла футболка. Ні, лягайте. А шкода, біла футболка. Ну давайте сидячи. Ровер, тако на вхід. Куди? Ви вперед, Валер. Тако ноги ставимо перед собою і поїхали на велосипед. Ой, гарний велосипед. Віктор Франкович, ви ровери тільки любите, я знаю. У вас Range Rover. Я дуже ровер люблю. Ви так в машині свої робите. По педалі. Два, три, чотири. І оце, Віктор Франкович. Опа. Ліна, під'єднай. Можна робити в ліжках. Валера, не грайся з вогнем. Ліна, спокійно. Я ж не можу, біля мене такі гарні чоловіки, як я можу спокійно себе вести? Це Віктор Франкович. Тепер руки вверх, вдох, видих. Руки вверх, вдох, видих. Останній раз руки вверх,
Видох. І тепер на холодне обливання прошу всіх до холодного душу. Віктор Франкович, у нас в студії багато хто робив зарядку, ну це просто шаленство. Ви уявляєте, що буде тут відбуватися впродовж ефіру? Ну що, ми пішли, розкажемо глядачам, що буде відбуватися в нашій студії дійсно впродовж ефіру, а ви поки що налаштовуйтесь, бо я знаю, що горлишко у вас може підвести. Зранку ще спить. Ні, мене ніколи не питали. Приєднуйтесь до нас, доброго ранку, будьте з нами, їжте разом з нами круасани. Добре, так, курасани, курасани. Потім ви готуєтесь, і ми будемо готуватися. Опа.